Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія, і ви на нашому з Іваном каналі про життя та подорожі. Сьогоднішнє коротеньке відео я хотіла присвятити погоді в Хорватії, а зокрема на Макарській рів'єрі в жовтні. Знаю, що багато людей бояться подорожувати до моря саме в жовтні і пізніше, через те, що море вже може бути холодне, погода не така сприятлива, і хочу поділитися нашим досвідом. Зараз, друзі, 10 ранку, 13 жовтня, і я вийшла на прогулянку з нашим улюбленим псем. І, власне, ми йдемо на пляж. Живемо ми в Макарській, але на пляж зазвичай їздимо в сторону Башкової води. Це приблизно там десь 10 кілометрів від Макарської. Погода сьогодні прекрасна. Ви можете самі бачити, що не хмарно, небо чистесеньке, блакитне, море спокійне. І тому сьогодні ми точно проведемо день на пляжі. Приїхали ми до Макарської 1 жовтня, ближче до вечора, десь може 5 година вечора. І, скажу чесно, були не дуже приємно здивовані через те, що погода була, м'яко кажучи, несприятлива для пляжного відпочинку. Що це означає? Був сильний вітер, температура була десь 14-15 градусів, але через те, що був такий прохолодний вітерець, то я так засмутилася, думала, що найближчим часом ми на пляж не потрапимо. І, в принципі, так і відбулося. Найближчі 3-4 дні вітер нас не покидав, і ми проводили цей час вдома, в квартирі, через те, що навіть для прогулянок було занадто вітряно. Але це тут відбувається так циклічно, може зненацька початися вітер. Як ми дізналися, їх є кілька видів. Ми потрапили спочатку на вітер, який називається бура. Він холодний і він саме з гір надходить на узбережжя, приносить таке освіжаюче повітря. Була дуже класна видимість. І, на жаль, трохи прохолодно. Але за кілька днів вітер змінився і було вже тепло. Останні, мабуть, днів 5, тиждень, погода дійсно дуже тепла. Не дивлячись на те, що на термометрі десь 22-23 градуси, на сонечку, звісно, трохи тепліше, то сонце сильно гріє і треба навіть захищатися, бо можна згоріти. Ну і дійсно, особливо біля моря, тихо, спокійно, сонце припікає, відчувається ніби літо. Звісно, тут літо не таке, більш спекотне, але в наших широтах, в тій самій Польщі, в Україні, то приблизно влітку така погода. І море перші дні було трохи тепліше, але вітер, звісно, охолодив його. Хоча зараз 22-23 градуси і купатися комфортно, особливо коли ти нагрівся на сонечку, то дуже приємно зайти і перші такі відчуття, що ти охолоджуєшся, а потім за пару хвилин тобі стає прям дуже комфортно. Ми намагалися бурбоніка
привчити, але він у нас у воду заходити не хоче, то мучити ми його не будемо. Пляжі, як ви бачите, вже порожні, людей майже нема, хоча вчора неділя була і людей прям висипало. Пляжі навіть там, де в ті дні, коли ми були самі на них, то були вчора трохи такі завантажені. Повним ходом різні прогулянки на воді, різні екскурсії. В ті дні, коли нема вітру, тут ще все для туристів є. Ми майже вийшли з Макарської. Зараз хочу показати вам тут між Макарською і Кривавіцею є такі скелі, а в скелях дуже прикольні такі міні-приватні пляжі. Насправді на Макарській Рів'єрі тут безліч пляжів на кожен смак. Є такі при скелях пляжі з крупним таким камінням. Є відкриті пляжі з дрібною галькою, майже такі піщані, з пологим входом. Кому що подобається. Зараз вам покажу. Отже, ми дійшли вже до цієї частини під скелею. Зараз покажу вам, як тут виглядає пляжування. Не стільки тут пляжі, а такі бухточки укромні. І тут дуже комфортно через те, що захищено від вітру. І хочу сказати, що каміння нагрівається. І в цій частині, от зараз навіть, 10:30 ранку, жовтень, а так прям спекотно. І це ще ранок, тому хто полюбляє прям дуже тепле. Ось, не дивлячись на те, що це прям біля скелі, такий пляжик з пологим входом, з дрібною галькою. Комфортно заходити, можна тут лягти і насолоджуватися морем. Далі є пляжі, зараз побачимо, такі, де вхід трохи крутіший. Можливо, з дітьми або літнім людям буде не дуже комфортно. Ми приходили сюди, коли був сильний вітер, ще весною. Хтось купається, такі пейзажі, там острови видно. Ну, класно, я обожнюю теж цю частину. Люди відпочивають. Тут такі запахи, пахне хвоєю. Вона особливо прогрівається. Прям дуже приємно. Ось такі укромні бухточки. Тут не дуже комфортно лежати, але можна лягти, наприклад, десь поряд і прийти купатись. Бурбон обожнює тут гуляти. Він стрибає, нюхає. Все йому цікаво. Ось теж такий міні-пляж. Для мене великий плюс відпочинку восени – це відсутність натовпів, вільні пляжі, а погода і море ще теплі. Ось такий ранок. І, власне, перед собою ми зараз бачимо пляж в місцевості Кривавіце. Він такий більш пологий, вхід доволі комфортний, там є паркінг і для кого треба, можна сховатися серед дерев, кому буде спекотно на сонечку. Що ж, хочу вам сказати, друзі, я зараз заховалася серед дерев в затінку, бо на сонці навіть зранку мені вже таким
швидким прогулячним темпом, ну, досить спекотно. Тому ще раз це доводить, що жовтень прям дуже сприятливий для відпочинку в Хорватії, зокрема на Макарській Рів'єрі, бо насправді Макарська Рів'єра, як виявилося, це не найтепліше місце в Хорватії, можливо, через дуже таку щільність, близькість до гір. Бо я дивилася на островах, наприклад, або туди ближче в сторону Дубровника, то ще тепліше, ніж тут. Але нам якраз комфортно. Нарешті ми дійшли до пляжу, який нам подобається. Він знаходиться між населеним пунктом Промайна і Башка-Вода. Нам тут дуже подобається через те, що майже немає ніколи людей. Поряд ліс. Сьогодні ми йшли пішки, але до нас скоро приєднається Іван. І дуже зручно, що можна сюди під'їхати, залишити машину, бо коли в тебе багато речей, як у нас, наприклад, ліжаки, рушники, книжки і все в такому дусі, то зручніше машиною, ніж пішки. І нам з Бурбоном дорога сюди зайняла 80 хвилин. 76, 5 кілометрів, але я почала не одразу, десь після кілометру, як ми пройшли, почала засікати. Ось такі види. І зараз спускаємось. Отже, друзі, з приводу погоди, думаю, все зрозуміло. Жовтень в Хорватії, класна тепла погода. Звісно, кожен сам для себе вирішує, що йому комфортніше, що йому більше подобається. Але щодо мене, я бачу лише плюси. Людей мало, ціни нижче, спеки сильної нема. Можна гуляти, можна засмагати, можна купатися, кататися на велосипедах, поїхати в якісь міста на екскурсію, чого не зробиш в сильну спеку, бо не буде дуже комфортно. Та й в принципі, подивіться, яка краса довкола. Тому я від себе дуже раджу жовтень у Хорватії. Не лише для прогулянок, але й для пляжу, не треба боятися, тут дійсно тепло. І хотіла би попросити, якщо вам сподобалося відео, підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, поділитися в коментарях вашою думкою, можливо, своїм досвідом, або у когось є питання, я із задоволенням вам відповім на все, що вас цікавить. І давайте подорожувати і досліджувати цей світ разом. Па-па! Наш Бурбонік теж дуже рекомендує, йому подобається в Хорватії. І не лише в жовтні, а взагалі в будь-який період часу, в будь-яку пору року. Правда?